Вітаю усіх, хто нас дивиться. Українські землі як суб'єкт міжнародних відносин на давніх географічних картах. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Вітаю вас. Отже, для глядачів скажемо, що нинішня програма насправді покликана спростувати пропаганду російську про те, що в засобах масової інформації України давньої не було, українських земель не було, це утворення там 20-го століття. Сьогоднішньому глядачу, особливо російському та й міжнародному спільноті через засоби масової інформації, постійно доводять думку про те, що Україна – це утворення 20-го століття, штучне утворення, яке не має під собою ніякого ґрунту, якісь клаптики, які були склеєні штучно і радянською владою, потім, відповідно, вони не змогли зростися. І сьогодні Росія є ось тою країною, яка пробує вирішити це національне питання в межах сучасної Європи. І треба дякувати сьогодні світові Росії, що вона це питання вирішує, ці внутрішні конфлікти, які сьогодні є в Україні. Ми мусимо чітко сказати про те, що Україна не є штучним утворенням, це є успішне міжнародне утворення, міжнародна держава, яка ще за часів Київської Русі мала династійні зв'язки із більшості країн світу. Ми знаємо про те, що і Візантія, і Франція, і Угорщина, і Британія, вони були пов'язані всі між собою, і Володимир Великий, Ярослав Мудрий, і Володимир Мономах, всі вони були оці пов'язані тими династійними зв'язками, це говорить про те, що це була визнана в світі держава, самостійна держава, яка мала назву Київська Русь. Взагалі, ці території дуже часто позначалися в літописах, а той час ще картографічна наука не існувала, вона існувала у вигляді, точніше, окремих зображень, карт в літописах, і вони позначалися як територія по-різному, але дуже часто позначалися саме як Русь. Перші географічні карти, які до нас сьогодні відомі, це карти 16-18 століття, які свідчать про те, що Україна – це не штучний винахід 20-го століття, а вона була відома саме під такою назвою «Україна». Але ми маємо згадку назви «Україна» вже і значно в раніших джерелах. Так, перша згадка в руському літописі під 1187 рік, під назвою «Україна». Тобто, ще говорити про якісь російські землі, про Московію, Росію взагалі не приходиться. І воно не згадується в русських літописах. Взагалі ніде не згадується. Можемо лише говорити про те, що це була успішна держава, яка по-різному називалася в силу специфіки того часу. Специфіка того часу визначала назви окремих земель, які давали можливість потім ідентифікувати ці землі. Але те, що українські землі були в центрі політичних подій, особливо це яскраво видно саме 16, 17, 18 століття, тому що особливо поштовх дало повстання 1648 року під проводом Богдана Хмельницького, яке переросло в революцію і створення цілої держави. І військо Запорозьке на картах вона теж позначалася різними назвами, скажімо, земля козаків, ми маємо назви окремо західні землі, Подолія, Русь, Сарматія, Скіфія, Криманія, ось є карта 1550 року, ще до повстання. Є карта 1560 року, де вперше використана назва Червона Русь щодо правобережної України. Є у нас карта Радзивіла, яка фактично вперше картографічне джерело, яке використовує назву Україна. І вперше видання карти було здійснено ще в 1613 році. І оця карта залишилася основним джерелом географічних знань про наш регіон на цілих 150 років. І от ви знаєте, от що мене найбільше в цих картах, їх є доволі багато, і в інтернеті їх можна побачити, є цілі сайти, де зберігається ця інформація. Але мене найбільше здивувало в цих картах те, що
Вони окреслюють сучасні українські землі. І сучасні українські землі в цей час були доволі активно заселені. Тобто були населені пункти, навіть ті землі, які ми трактуємо іноді як дике поле, як територія, яка прикордоння козацької держави, вони все одно були заселені. І це говорить про те, що це була територія, яка знаходилася, скажімо, в геополітичних інтересах тогочасного світу. І з цією територією рахувалися і активно з нею контактували, торгували і так далі. Інакше б не було потреби наносити цю територію на карту. Я навіть сказав би так, що ця територія була настільки цікава нашим сусідам, тому що, по-перше, це торгові шляхи, а по-друге, це була житниця Європи, і тут знаходилося місце, де вироблялася велика кількість зернових продуктів, які постачалися на тогочасні ринки. Тому однозначно всі наші сусіди були зацікавлені володіти цими територіями, і, напевно, одна із причин, чому ми всю історію не змогли створити власної держави, тому що ні один із наших сусідів не був зацікавлений в тому, що щоб ці території були самоврядні, мали власну державу, а вони намагалися всіляко нам завадити ось цій державності. І Велике князівство Литовське, Річ Посполита, чи Польське царство, Річ Посполита, а потім Московія, яка переросла в Російську імперію, всі ці держави все робили на те, щоб знищити державність цих територій і їх використовувати як колоніальний там територію, більше нічого. Більше того, навіть в 19 столітті, коли вже, скажімо, ще до кінця 18 століття, на картах ми знаходимо назви Україна, Волинь, Русь, Росія, яка позначає наші українські землі, то вже 19 століття все. Викреслюється повністю, в основному українські землі попадають під владу Російської імперії, і ці землі повністю трактуються як Малоросія. Зникає повністю назва Україна. Ви знаєте, Емський указ і Валеївський циркуляр з середини 19 століття, вони взагалі заборонили і мову, і друкування, і взагалі згадку про все українське. І фактично зникає сама назва Україна, і вона, ну, скажімо, знаходиться на такому дуже підпільному такому становищі. І вперше про ці землі, як про окрему територію, починає згадувати вже під час Першої світової війни. Біда заключається в тому, що українські землі були інструментом взаємостосунків між сусідами. От і зараз пробують нас втягнути в стосунки і розказують, що тут взаємостосунки між НАТО, Європою, Росією. Україна так сама по собі ніхто, а за нею цю долю вирішують. Майдан – це американське утворення, там, скажімо, ті події, які сьогодні відбуваються на Сході, тільки там інша, друга сторона. Ну, це російська пропаганда. Не тільки російська пропаганда. Я хочу вам сказати, що ця російська пропаганда спрацювала не останніх 2-3 чи 20 років. Вона вже працює більше 200 років. А може і більше. І тому фактично погляд... Ви розумієте, в чому проблема? Що все, що в історичній науці написано, в переважній більшості до останнього часу, воно написано очима французів, поляків, росіян написано про Україну. Окуляри їхні написані. І знову ж таки, кожен історик писав з точки зору інтересів своєї держави. Поляки писали... Тобто історія завжди трішки переписувалася і акценти створювалися свої. Трішки, кожне покоління переписує історію, бо в кожного своє... І кожне покоління переписує, бачимо події, які відбуваються сьогодні на наших очах. І включаємо два різних канали, навіть українських, ми бачимо трошки різну інтерпретацію, міждержавні, то відповідно так само і в історії. Але от що, власне, підтверджує, що Україна – це давня держава, і чому, власне, звернулися до карт, що от карти переписати – Карта – це документ. Ви розумієте, в чому проблема ще заключається для істориків сьогодні в Україні? Архіви знищували в першу чергу. Архіви намагалися зберігати ті документи, які були дуже корисні владі. Більше того, є свідчення того, що літописи, на яких будується сьогодні не тільки українська історія, але й російська історія, дуже часто переписувалися в 17, 18 і 19 столітті, підроблялися, виривалися сторінки, вставлялися нові сторінки, так, як це було потрібно тогочасній владі. І те, що ці краплинки цих документів збереглися в світових скарбницях, світових бібліотеках, доводять про те, що
ще є на що звернути увагу, що ми були частина, з якою вільно розмовляли на незалежно. Ну, наприклад, Галицько-Волинське князівство за російською інтерпретацією – це ніяке не державне утворення, яке існувало кілька років, і то попало під владу Золотої Орди. Але якщо Папа Римський дає статус королівства і дає корону, а це ж не проста посадова особа, і сьогодні Папа Римський є дуже впливова особа, а якщо брати 13 століття, Папа Римський, який дає статус королівства і дає статус корону Данилу Галицькому, не дивлячись на те, що він попадає під залежність Орди і платить данину, напевно, він враховував особливості того часу, але визнавав за Галицько-Волинським князівством, напевно, цей статус незалежності. Далі, якщо з козаками, якщо на картах ця територія визнається як територія козаків, як держава козаків, то, напевно, вона і існувала і в торгових відносинах, політичних відносинах, тому що це карти були основне джерело для укладення угод, для ведення торгових якихось... Особливо вони були дуже цінні в 17 столітті, 18 столітті. Особливою увага була до конфлікту між Петром І і Мазепою. Взагалі до кінця 18 століття українські землі були в сфері як самостійна, як автономно-самостійна територія. Навіть і російська влада намагалася до знищення Запорізької Січі і останнього гетьмана, вони намагалися якось узгоджувати свою політику із Україною. Це пізніше буде написано, що всі вони там зрадники, продажні і все інше. Але 20 століття або 19-те, воно вже плодить міфи, міфи про Україну і, на жаль, нашу історію писали чужі. І не тільки писали, але й крали назви, зокрема... Та от практично ми можемо говорити і історія Київської Русі, і середньовічна історія, і історія по нашій назві. По великому рахунку, назва Росії мала би бути, от я зараз кажу крамольну річ, Росія мала би бути ця територія України. Тобто назва Русь, Росія, вона швидше вживалася саме до українських земель. Я думаю, що... На жаль, пізніше утворення такої держави привело до такої от інформаційної суматохи, яка дала нам привід зараз, от яка інформаційно претендує на наші території. Але це саме карти і те, що на цих картах саме українські території позначені як Русь, Росія, Русь, залежне, різне прочитання. В той час, коли Московії ще не існувало, або Московія була як невеличка держава, як невеличка територія, яка взагалі не контролювала цю територію. Це доводить, що ця назва притаманна тільки цій території. Так, це наша територія. Це наша територія, це наша назва, і ми маємо право на цю територію. Дехто навіть пробує сьогодні навіть виступати з ініціативою, змінити назву держави і сказати, що Україна, Русь, там, ну, ще якісь інші. Ну, я не знаю, чи це зараз уже доречно, бо вже маємо 21 століття, але те, що ми мусимо якимось потихеньку, маленькими кроками відбілювати і витягувати нашу історію, відстоювати нашу історію, саме посилаючись на те, що ми були успішною територією, успішною державою, те, що ми були, скажімо, в дуже складних економічних, політичних умовах, то це треба цим займатися. Скажіть, будь ласка, ну, оскільки йдеться про те, що постійно переписували історію, чи можна на сьогодні, використовуючи іноземні джерела, бо карти, в даному випадку, це іноземні джерела, і, наприклад, російська пропаганда нас не може звинуватити в тому, що ми якось їх там підробили, і ми зробили так, щоб там було написано «Україна». Чи можна на сьогодні очистити нашу історію від російської пропаганди, від міфів, і надати їй, ну, більш об'єктивний, збалансований Це дуже, погляд. Дуже складне питання. Власне, український погляд, те, що ви говорили, що без окулярів там різних націй, а український погляд. Я думаю, що те, що навіть за останні роки незалежності України кілька спроб було створити спільний підручник україно-російський, і він зазнав, тобто реальні однакові події, однакові персонажі, і зовсім кардинально різні. Це і Петлюра, це Бендера, це Мазепа, це навіть та ж сама Київська Русь, та й практично все 20 століття, Голодомор, перший початок війни, коли почалася, Західна Україна, вересня. Тобто, яку б точку ми не брали больову, реально підтягнути їх до одного погляду. Ну, я розумію, і з Росії, з російськими істориками так, тому що там це більше йде міфологія, для ніж українських істориків факти. Сьогодні є великий шанс
Це відкриття джерел, європейських джерел, відкритих джерел. А єдине, що це не самозакохуватись своєю історією, не писати, що всі українці дуже такі хороші, гарні, а писати і білі, і чорні сторінки, і складні питання витягати, і спробувати об'єктивно оцінити свою історію. Я не знаю, от мені попалася на очі книжка, одна із перших книжок по історії України, написана вона ще наприкінці 18 століття, надрукована вона була в Голландії, в Гале, в 1796 році, Йоганн Крістіан фон Енгель. Він пише там чітко, що Україна – це історія, вірніше, він пише історію України, українських козаків, а також Галицького і Волинського королівства. І у вступі він пише, що за обсягом Україна дорівнює королівству, вона відокремлює культурну Європу від Дикої Азії. І історія України вийшла як окремий 48-й том загальної історії світу. Тобто в 1796 році Галь пише історію України, погляд європейський, але 48-й том загальної історії світу. Тобто, напевно, ті події, які відбувалися в Україні, це не були просто події україно-польських стосунків, україно-литовських стосунків, україно-російських. Це були події в контексті світової які історії. Які торкалися світової історії, які торкалися всієї Європи. І ми сьогодні, напевно, в якійсь мірі десь інформаційно повертаємося, бо події ми не можемо повернути, в тому, що все, що відбувається в Україні, торкається сьогодні всієї Європи, а може всього світу. Тому що це не просто якийсь локальний конфлікт, як пробують нам сказати, громадянська війна всередині України, а це ментальний, це культурний конфлікт, який давно вже триває, і спроба сьогодні, він перемістився саме на територію України. І єдине щастя, той час, що ми зараз живемо, ми зараз дуже в тяжкий час живемо, але якщо згадати 1000 років українські землі, отої історії, про яку ми зараз говоримо, 1000 років наше покоління боролися з різноманітними загарбниками. І найбільша причина, як на мене, це не тільки внутрішні роздори, які існували між нами, але те, що нам ніхто не допомагав. Всі наші сусіди були зацікавлені, щоб знищити будь-яку державність на цих землях. То зараз унікальна ситуація, якщо ми зараз цієї ситуації не скористаємося, то це буде великий гріх перед майбутніми поколіннями. Унікальна ситуація, коли всі наші сусіди, ну крім одного, самого того, який дуже не зацікавлений в тому, але навколишні сусіди, всі дуже зацікавлені в існуванні України як незалежної держави, як певної своєрідної буферної зони, як території прогнозованої, як території, з якою можна цивілізовано вести торгові шляхи, можна вести торгові стосунки. Правила взаємостосунків 16, 17, 18 століття, коли ти захопив чужу територію і нею володієш, і це моє, і як я хочу, так нею володію, воно вже зникає в 21 столітті. Сьогодні правило договорів, домовленостей, вигоди, бізнес-інтересів, вони є значно вигідніше. Але, на жаль, Росія порушила всі оці домовленості, і в чому ця проблема сьогодні якраз і виникла в конфлікті міжнародних відносин. Але повертаючись до наших карт 17-18 століття, от їх є багато, я закликаю наших просто глядачів, щоб вони поцікавилися в інтернеті і могли, навіть в деяких картах можна розгледіти свої населені пункти, можна розгледіти окремі річки свої, можна розгледіти і гори. На деяких картах перепутане північ і південь, на деяких картах Карпати перевернуті верх ногами. На деяких Карпатах... Але все одно вони позначені. Так, так. На деяких картах можна помітити, скажімо, помилки граматичні, можна помітити давні назви цих територій, про яких, може, навіть не догадувалися. Тобто, знову ж таки, це результат того, що це ж мандрівники, які досліджували цю територію, які змогли це все викласти на папері, і вони носили практичний характер. Вони носили практичний характер. Гаразд, я вам дуже дякую за розкриття цікавої теми. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!